Всім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Іван Фабро, і сьогодні я хочу з вами поговорити, такий блог у нас буде про наше українське бджільництво. Що це за відео? Сьогодні 23 березня, буквально 2 дні вже, як в нашому українському бджільництві відбувається щось неймовірне. А що ж відбувається? Багато хто з вас слідкує, багато хто знає, багато хто не знає. 19 березня в Верховну Раду України був подан проєкт закону про розвиток галузі бджільництва. Його подали так називаємий Національний конгрес українських бджолярів. Чого так називаємо? Я зараз хочу так забігти наперед. Я особисто ні за ту, ні за іншу сторону. Я просто зараз хочу розібратися в цій ситуації і знімаю для вас відео, щоб багато кого з вас застерегти. Так називаємо конгрес. Чого так називаємо? Бо такої організації офіційно не існує, але в принципі є багато організацій громадських, які зробили такий, сказати, умовно круглий стіл і зробили цей національний конгрес. Туди входить там і Дніпровський пасічник, і братство бджолярів, там Васильківська Тетяна, і там Київський Вергелес Петро, там Шалієвський. Тобто багато людей туди входить. Там дійсно багато організацій. Але в чому ж проблема? Проблема в тому, що в квітні 2020 року в Україні працює робоча група в Міністерстві розвитку економіки. Працює група з питань розвитку бджільництва. І до її складу входять дуже багато людей, там близько 70, до 100 чоловік, там близько 70, щось таке. Я можу помилятись, але це, ну, як то кажуть, я навожу вас плюс-мінус подібне те, що є. І до її складу входять багато пасічників, там є дійсно пасічники, дійсно великі пасічники, ті, що, ну, практикуючі, не просто там, що два вулика. Там є науковці, чи є, чи були, там є юристи, там є доволі такі поважні, свідомі люди, професіонали, можна сказати. Але ця група, вона збирається там раз у тиждень і вона, виходить, якби обговорює зміни в діючому законодавстві, напрацьовує новий проєкт закону про розвиток бджільництва. І ось ця група працює, і навіть я в Ютубі, ви можете знайти, передивився навіть одне відео, 2 години дивився, було, я вам скажу, весело, ну, в кавичках, в скобках, так сказати, але було трошки і соромно за людей. Чого? Бо там є люди, яких я знаю особисто, заочно, знаю їх цілком нормально людей. Я зараз не за одну і не за іншу сторону, я розповідаю вам за ситуацію. І от ця група працює, як вона працює, то вже інше питання, там вже що відбувається, але вона працює. І виходить так, що 19-го року, 19 березня, частина цих членів робочої групи, без відома іншої частини, подає Верховну Раду проєкт закону про бджільництво. І почалося в Фейсбуці оці 2 табори. З'явилася робоча група, розділилась на 2 табори, і в Фейсбуці почалася ця війна. Війна міров, друзі. І для чого я знімаю це відео? Я знімаю це відео для того, щоб люди, які по тим чи іншим причинам не знають повної ситуації, не знають повної картини, не знає хто, що і як. От я цікавлюся цим питанням, але я не знаю. Тому представте, для людей, які не були на це, як би кажуть, підписані, не слідкували за цим, що в них там робиться. Тому я знімаю це відео, щоб ви не брали ту чи іншу сторону, так сказати, відразу. Тобто, друзі, проаналізуйте, вивчіть це питання, і тоді вже пишіть коментарі, пишіть свої думки по цьому питанню. Бо, чого так відбулося? Бо з подачою цього проєкту там виявилося, що одні за, одні проти. До прикладу, Тетяна Васильківська, вона пише, я просто, ну, я не буду це ж в відкритому доступі, пише, що шановні бджолярі України,
інформуємо вас про надзвичайну історичну подію в українському бджільництві. І вона пише пост в Фейсбуці, що вперше в історії українського бджільництва бджолярі експерти розробили законопроект для галузі бджільництва. І в той же час, з другої сторони табору, от Роман Двекалюк, наприклад, пише: «Увага, шановні колеги-пасічники, відбулася непересічна подія, на яку слід звернути увагу». І він пише зовсім іншу точку зору. Він пише про те, що проект закону, давайте я вам зачитаю. 19 березня частина учасників робочої групи без погодження з іншими таємно з підтримки ряду народних депутатів подали проект закону про розвиток галузі бджільництва. Цей проект та його наповнення в тому варіанті, в якому він поданий, не був підтриманий членами робочої групи. Тобто частина людей робочої групи, я так розумію, таємно від іншої подали цей проект. Не був підтриманий членами робочої групи. Як учасник робочої групи вважаю цей проект наспішкою над всіма пасічниками. Проектом таємного закону передбачається введення 152 терміни, які йдуть в розріз з логікою, традиціями та осталими розуміннями. В принципі, друзі, щоб це все не перечитувати, одні кричать, я може комусь це не сподобається, кричать, я буду казати яке, кричать, що ми подали суперпроект, ну не супер, а проект, над яким працювало багато людей. І друга частина людей, поважних людей, пишуть, що це ганебний проект. І знаєте що, я почав розбиратися в цьому, потихеньку вивчать, і виходить, що одна частина людей на іншу каже одне, друга частина на іншу людей каже друге. І по великому рахунку поливають один одного брудом. І знаєте, слухаєш одну сторону, начебто кажуть ті правильно. Слухаєш іншу сторону, і начебто ті правильно кажуть. І оце, я не представляю, як простому пасічнику розібратися в тому, хто з них говорить правду, і хто дійсно працює на благо пасічника. Тому що Васильківська, до прикладу, каже, що вона, ну не вона, а багато людей, авторів, вони добилися того, що покращення відбудеться, що бджолярі отримають реальну можливість захищати бджіл від отруєння, бджолярі зможуть самостійно обирати породу бджіл, передбачений реальний механізм захисту українських аборигенних бджіл. Ну, це все можна прочитати. Тобто кожен хвалить своє болото. І знаєте, що мені особисто не сподобалось. Одна сторона і інша говорять про такі речі, вони звинувачують один одного. Одна сторона каже, що Васильківська просто лобіює інтереси аграріїв, тому вона оце все швиденько робить. Інша сторона каже, що інша сторона хоче просто, я так розумію, там є якісь гранди, там є якісь дивіденди від розроблення цього тобто проєктів, чи що. Я це не впевнений, я не знаю, я не хочу це казати, але у мене сходиться думка тільки на тому, що одна інша сторона говорять про гроші. Один одного вони, одні кажуть, що ті хочуть просто отримати гроші, не знаю там за що, ну там треба розбиратися, якби за що. Тобто вони один одного звинувачують, хтось хоче якогось підсидіти, хтось ще щось і так далі. Тобто зовсім незрозуміло, хто за що бореться і що вони хочуть від нас, простих людей. Начебто всі люди, як я їх і знаю особисто, навіть не знаю, що вам сказати. Одні пишуть одне, другі друге. От зараз, якщо я знайду... Тобто, просто йдуть одні звинувачення. Ті звинувачують, що ми подали свої там версії закону, одна група його не погоджує по тим чи іншим причинам. Ті кажуть, що ті неправильно подають. І виходить, що один одного звинувачують у непідтриманні один одного. І зараз я вам, може, десь знайду.
Якщо тобі інтересно, це мені пишуть. Це особиста переписка, не буду називати хто, але мені просто з різних лагерів, так сказати, пишуть. Якщо тобі інтересно, чому інші проти, ну ти ті чи інші, то все просто. Це гранти, які йдуть від міжнародних фондів через міністерство. Тобто один одного не звинувачують у грантах, у тому, що на розробку цього проєкту розраховували одні, що а за це отримають гранти, гроші якісь, а хтось їм щось поламав плани, інші звинувачують в іншому, що ті лобіюють інтереси там аграріїв. І скажу вам, чорт ногу зломив. Коротше, непонятно, що в нас відбувається в нашому українському бджільництві, хто прав, хто не правий. Я вам скажу одне. Щоб підійти до цього з холодною головою, потрібно, ну, на даний час почитати проєкт закону, що подали. Проєкт закону ви можете знайти на офіційному порталі Верховної Ради. Ви можете так і набрати. Проєкт закону про розвиток галузі бджільництва, охорону, захист та збереження бджіл. І там ви побачите, хто подавав цей проєкт, хто є автором. Там ви побачите весь законопроект, все, що там написано. Там дійсно є багато ляпів по термінології, дійсно є. Там багато суперечностей. Але, як одна сторона каже, що нічого страшного, головне, щоб цей проект прийняли, а далі ми це потихеньку виправимо. Тобто буде час, це ж не закон, а ну, це проект закону, що проєкт – це не закон, і його можна буде з часом трошки виправити і так далі. Тому, не знаю, дуже багато суперечностей, кому вірити, не знаю, бо знаю і одних, і інших, і начебто всі говорять, що ми за пасічників, ну, виходить так, що кожен пише, що хтось проти пасічників. Ті кажуть одне, ті друге. Для чого це відео? Відео для того, це я підчеркну, щоб щось коментувати по цьому закону, по проєкту, вірніше, щоб підтримувати ту чи іншу сторону, друзі, нам потрібно розібратися, нам потрібно почитати цей проєкт в першу чергу. Нам потрібно почитати і одних людей, і інших, так сказати, опонентів, не брати ту чи іншу сторону, а подивитися, як то кажуть, хто чим дихає, хто що пропонує. Бо пропонують всі по-разному. Одні звинувачують, що все, тепер буде в нас по цьому проєкту і реєстрація пасіки тепер, і ветеринарний паспорт там і так далі. Тобто є багато цих суперечностей. Інші кажуть, що все буде добре. Тому не кидайтесь, як то кажуть, в ополонку з пересердя, з гаряча. Почитайте, хто що пише, хто що розказує, бо там просто жесть. І якось так. Бо я пам'ятаю, Авдієнко Юрій там знімав відео про Васильківську і так далі. Тобто не потрібно так дуже на когось отак все скидувати, брудом поливати. Просто потрібно розібратись, хто що, хто дійсно, ну, розібратись в правоті людей. Хоча це буде не дуже легко. Що ще хотів сказати? Проєкт цей закону, це ще не закон. Його не обов'язково, що його приймуть. Але до цього закону потрібно долучитися спільноті, до проєкту. Пасічній спільноті, почитати його, і висказати свою думку по всім цим питанням, бо там просто жесть. Просто жесть. Жесть в тому, що ті люди і ті свідомі, професійні, але вони не можуть знайти точку, як то кажуть, соприкосновення, чогось друг на друга поливають брудом, друг друга обзивають, і непонятно, що воно відбувається. Тому з таким підходом в нашому бджільництві нічого гарного не буде, якщо отак ми будуть наші, так сказати, передовики такі проекти робити, що не знаю.
Ось таке відео вам до перегляду. Думайте, коментуйте, читайте закони. Дивіться, якщо хтось хоче в цьому розібратись, обов'язково почитайте дописи Тетяни Васильківської. І дописи, тобто заходьте на сторінку Тетяни Васильківської, це одна сторона, так сказати, лагеря. І інша сторона, це зайдіть на Двикалюк Роман, до прикладу. Він є з іншої сторони табору. Тому почитайте, що пишуть ті, що ті, почитайте коментарі людей, хто кого підтримує, за що підтримують, тобто оці всі нюанси. І тоді робіть свої висновки. А просто так, знаєте, не знаючи ситуацію, кидатись і казати, що ось ти не правий, бо ти такий-сякий, це теж буде невірно. Подивіться обов'язково тих і тих, знайдіть в Ютубі відео з робочої групи хоч одне. Я одне не пожалкував, я 2 години потратив, подивився, то скажу вам, там, ну, просто мені було неприємно, так як працювала робоча група. Так що якось так. Ці люди вирішують долю майбутнє нашого бджільництва. Тому я думаю, що потрібно подивитись хоча б, щоб бути в курсі, хто що нам пропонує, хто вносить якісь проекти, хто робить зміни в нашому бджільництві, хто дійсно працює, хто просто, як то кажуть, примазаний до цього. Тобто все це можна подивитись. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Хочу попросити вас, щоб ви оставили коментарі по цьому питанню. Хто, що, як, тільки, будь ласка, без образ один одного. Напишіть, хто що думає по тій чи іншій стороні, бо там, ну, хто в цьому, як то кажуть, плаває. Хто в цьому зовсім чого не розуміється, то краще не пишіть. Бо там непонятно що. Я особисто слідкую. У мене нема, як то кажуть, улюбленців в тій чи іншій стороні. Мені в даний час мені просто цікаво, хто чому так відбувається, і хто з них права, хто куди веде людей, хто веде пасіки. Оце якось так. Так що пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, і давайте щось з цим робити. Бо потрібно все-таки, друзі, підтримувати, як мені здається, потрібно підтримати або одних, або інших. Бо одні кажуть одне, а інші кажуть друге. Все, друзі, з вами був Іван Фабро. До нових зустрічей. Пока.